У Барагові нетверезий 18-річний водій вчинив ДТП, у якій травмувалися троє неповнолітніх. До поліцейських звернулася лікарка з повідомленням про те, що до медичного закладу міста доставлено трьох неповнолітніх дітей, які травмувалися внаслідок автомобільної аварії. Слідчо-оперативна група, яка негайно виїхала на місце події, встановила, що ДТП мала місце між вулицями Чернишевського та Довжа. Водія на місці не було. Співробітники поліції з'ясували, що 18-річний водій ВАЗу 2105 не упорався з керуванням та з'їхав у кювет. У автомобілі берегівця перебували троє неповнолітніх пасажирів – двоє хлопців віком 13 та 17 років та дівчинка 14 років. Своїх молодших товаришів, мешканців Берегова та села Кідьош, водій саме підвозив додому. Із численними травмами дітей госпіталізували до Берегівської районної лікарні. Встановлено також, що за кермом водій перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. За результатами медосвідчення, в його крові виявлено 1,3 проміли алкоголю. Затриманому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 3 до 5 років. Слідство у справі триває, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області.